11 листопада увесь світ відзначив День святого Мартина Турського, одного з найшанованіших католицьких святих. У Мукачеві традиційно організували справжнє шоу, вшановуючи пам'ять покровителя міста цілих три дні. Одна з найважливіших частин дійства, приурочених до свята, відбулася в кафедральному костелі святого Мартина. Обійшлося без традиційної дитячої ходи із запаленими паперовими лампадками. Дитина готувалася, тому що їй цікаво долучитися до традиції нашого міста, які потроху відроджуються, і це дуже приємно відмітити. Ну і, звичайно, у дитини є інтерес, оскільки вона трошки мистецького напрямку, вона любить всякі поробки руками робити, і тому сама робота з ліхтариком принесла їй дуже багато задоволення. Мукачівці та гості міста також мали змогу спостерігати за театралізованими дійствами, під час яких розповідали легенди і перекази, пов'язані зі святим Мартином. Наше місто, воно живе, наша молодь активна, і навіть найменші діточки можуть яким-небудь чином зробити хороше свято, не лише для себе, і для своїх сімей, і фактично для всіх містян. Це створено більше для того, аби наша громада більше ставала дружньою. Не обійшлося й без концертної програми, співів, танців, а також захоплюючого фаєр-шоу. Для дитини це вихованця нашого садочка, це є дуже визначне на все життя подія. І думаю, святий Мартин допоможе нашим вихованцям і нашому місту, тому що це не легенда, не міф, він справжній святий, а вони є назавжди живі. Так? І я дуже задоволена, що ми дістали такі емоції від цього свята. Варто додати, святий Мартин, якого вважають покровителем міста Мукачева, жив у 4 столітті. За легендою, під час військової служби, проїжджаючи на коні через місто Ам'єн у страшну завірюху, воєначальник Мартин побачив роздягненого жебрака. Не вагаючись, він відтяв половину свого військового плаща і віддав нужденному. Тієї ж ночі йому у вісні явився Ісус, одягнений у пожертвуваний шматок плаща. Саме тому святого Мартина також називають милостивим і вважають захисником бідних та знедолених.